Пенсійна реформа чи цифрова катастрофа? Голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін переконаний, що запровадження електронних трудових книжок призведе до законодавчого колапсу та сотень змін і численних судових процесів, так вважає політик. До того ж, ввести електронні книжки на окупованих територіях технічно буде неможливо, на його думку, а на втілення в життя цієї ідеї необхідно щонайменше 2-3 роки, зазначив Сергій Каплін.